Відбулося чергове судове засідання у справі блогера Житомирщини Артура Сороченка. Що вирішив суд? У Хмельницькому розширили список категорій осіб, котрі відтепер можуть користуватися послугами соціального таксі. Як правильно подати заявку? Хмельничанка, яка створює вироби за допомогою техніки декупаж, планує організовувати майстер-класи для дітей з аутизмом. На черговому засіданні у справі блогера Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО ООС, у залу суду не з'явився ані підозрюваний Артур Сороченко, ані потерпілий Володимир Баула. Ми виявляли судовими повістками з повідомлення. Повістка, яка направлялася на адресу обвинуваченого, повернулася на адресу суду з відміткою «Відсутність адресата». Повістка потерпілого або поштове повідомлення про її отримання на адресу суду не поверталося. Причини своєї неявки учасники суду не повідомили. Суддя підозрюваного Анатолій Стасишин пояснює, чому не з'явився його підзахисник. Каже, Сороченко перебуває на амбулаторному лікуванні в інституті раку в столиці. Звинувачений Сороченко може знаходитися на амбулаторному лікуванні з приводу хвороби. У нього є наступний туберкульоз. Окрім того, я сьогодні отримав від нього дозвіл про те, що він знаходився на обстеженні на лікуванні з Національного інституту раку. У нього діагностована пухлина. Сьогодні, 20 числа, у нього було оперативний день, він оперувався. Прокурор у справі Віталій Гринчук подав клопотання про те, аби затримати блогера та оголосити його у розшук. Вичислено статтею 36 статті 131, 184 статті 187, 188, 189, 318, 331, про присягу Кодексу України. Прошу надати дозвіл на затримання обвинуваченого Сороченка Артура Валерійовича 23 номер 1987 року народження з метою його приводу для участі в розгляді клопотання про схвалення запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Адвокат підозрюваного дане клопотання заперечує. Будь-яких підстав для оголошення розшук Сороченка немає. Жодного разу Сороченко не з'явився до суду без поважних причин. На протязі грудня 2019 року і по липень 2020 року він знаходиться на лікуванні, а все це підтверджується довідками. Відхилив ці клопотання суддя Олександр Трембач та виніс ухвалу перенести судове засідання на 11 серпня цього року, пояснюючи тим, що Сороченко надає довідки з медзакладів і місце його перебування відоме. Клопотанням прокурора про зупинення судового провадження та оголошення розшуку обвинуваченого також підозрюваного затримання Сороченко з метою приводу залишити без задоволення. Ухвала може бути оскаржена до Хмельницького апеляційного суду через Хмельницький міський районний суд протягом 7 днів з дня її оголошення. Нагадаю, влітку минулого року в соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном АТО ООС Володимиром Баулою стосовно російсько-української війни б'є останню в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня 2019 року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. Підозрюваний в останній з'явився у Хмельницькому міськрайонному суді 15 листопада 2019 року. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині станом на цю годину не зафіксовано нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 991 підтверджений випадок COVID-19. Одужало 832 особи. Зафіксовано 23 летальних випадків. Найбільше хворих у Дунаєвецькому районі – 196 випадків. У місті Кам'янець-Подільський – 150. У Староконстянтинівському районі – 139. Не зафіксовано коронавірусної інфекції у Віньковецькому та Новоушицькому районах. У Хмельницькому розширили список категорій осіб, котрі відтепер можуть користуватися послугами соціального таксі. Про це Суспільному розповів начальник управління праці соціального захисту Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. Користувач соціального таксі Андрій Мецицький – інвалід по зору першої групи. Розповідає, що користується послугами соціального таксі вже рік. Раніше не користувався, бо в мене дружина зряча, я якби не мав потреби. Потім попробував, що це дуже зручно,
Один зараз дуже часто користуюсь, пару раз на тиждень. Це хлопчик Орест, у нього ДЦП. І майже щодня Аліні Лоєвській разом із сином доводиться їздити на процедури. Так як ми в іншій кінці міста їздимо постійно чи на масаж, чи на іпотерапію, займаємося на кониках, от зараз звідти якраз їдемо. І коли ми беремо візок з собою, він дуже важкий, цей інвалідний візочок спеціалізований для дітей, біля 50 кілограм, просто мені його нереально складати, розкладати і підіймати. А ці водії, вони дуже такі привітні, допомагають, і візочок допоможуть і зняти, і покласти, і двері відчинять. З 2016 року у місті Хмельницькому діє соціальне таксі, каже начальник управління праці соціального захисту Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. З ініціативи нашої міського голови, і волонтерів, і громадської організації «Світ без бар'єрів», і є сьогодні фонд «Карітас», якийсь до того десь щось приклав, тому була така ініціатива, вона була підтримана і депутатами міської ради. У 2019 році для надання послуг соціального таксі з міського бюджету взяли 780 тисяч гривень. Цього ж року ця сума збільшена, додає Слов'ян Воронецький. Є кошти, які виділяються на протязі тих 4 років, фінансове забезпечення було і є. І в 2020 році є 826 тисяч є в нас сьогодні бюджет. Якщо буде не вистачати, звичайно, ми ще додамо через сесію міської ради, тому немає ніяких проблем. У нас було 3 машини, в цьому році додали ще 2 машини. Кожного місяця послугами соціального таксі користується 60-70 осіб, розповідає диспетчерка Наталія Соколовська. Додає про зміни, які відбулися у роботі соціального таксі. З липня 2020 року ми маємо можливість перевозити не тільки людей на візках, а всіх людей, які цього потребують, і є люди з інвалідністю першої групи, так, дітки-інваліди, і також інші особи, які цього потребують, вони можуть в управлінні праці написати заяву на комісію. Комісія розгляне цей випадок, чи дійсно їм потрібна ця послуга. Наталія Соколовська розповідає про подання заявок на користування послугами соцтаксі. Заявки приймаються більш ніж за 3 дні до виїзду, не менш ніж за добу до виїзду, тому що ми попередньо складаємо графік, логістичне розміщення, що нам було машинам легше пересуватися. Ми реєструємо заявку відповідно до людині, який треба час, куди вона хоче їхати. Ми маршрут узгоджуємо попередньо. За словами начальника управління праці соціального захисту Хмельницької міської ради Слов'яна Воронецького, на обліку перебуває 418 осіб з порушенням опорно-рухового апарату, а саме особи з інвалідністю першої групи – 206, особи з інвалідністю другої групи – 112, особи з інвалідністю третьої групи – 23, діти з інвалідністю – 77. На сьогоднішній день розширено категорії одержувачів даної послуги, додавши осіб з інвалідністю першої групи, діти-інваліди на обліку – 208 осіб. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 8 років створює різноманітні вироби за допомогою техніки декупажу хмельничанка Оксана Попович-Андрес. Каже, займатися цим видом почала з появою доньки, коли перебувала у декретній відпустці. Знайомство з технікою декупажу для Оксани Попович-Андрес розпочалося з відвідин майстер-класу, куди її запросила подруга. Каже, спочатку не дуже сподобалося, бо вважала, що це легко та просто. Перша робота – декор новорічньої пляшки з шампанським. Коли побачила, що декупаж – це не просто приклеїти серветку, картинку, він супроводжується іншими техніками. Ні, мені це сподобалось, я почала цим займатися. Майстриня полюбляє зістарені речі, тому перевагу надає темним кольорам, переважно зеленим відтінкам. Улюбленим заняттям стало декорування різдвяно-новорічних іграшок з поєднанням інкрустації та ліпнини. Свої вироби пані Оксана часто дарує рідним, друзям та новим знайомим. Я вважаю, що робота вона не повинна стояти вдома. Я тому і роздарюю. Вона має десь приносити радість, користь. Якщо я їду кудись другий раз віддихати, відпочивати на одне і те саме місце так другий раз, то обов'язково за подарунки. Так що мої подарунки є кругом, я дуже люблю дарувати подарунки. У роботі майстриня використовує матеріали, які замовляє за кордону. Найбільшим попитом серед її робіт користуються вироби для кухні та шкатулки. Такі от коробки, наприклад, там, для спеції, щось, якісь короба. Це все для кухні замовляють. І я особисто дуже полюбляю шкатулки. Тому, в основному, якщо порахувати, то саме більше в житті я зробила і
саме більше пішло, це шкатулки. Найбільше замовлення, яке доводилось виконувати, декор 20 пляшок шампанського до Нового року, каже Оксана Попович Андрес. Додає, найважче працювати із тими, в кого своє бачення виробу. Тому намагається, аби у неї було кілька готових робіт, щоб запропонувати клієнтам. Я от сама до кінця не уявляю, тому що матеріалів настільки багато, що навіть коли ти робиш ту кулю чи ту шкатулку, ти ще не знаєш, що там, ти тільки малюнок приклеїв, і ти ще взагалі не знаєш, буває так, то підбираєш. Раз якусь річ положив, і все, вона вписалася. І коли тобі говорять якісь рамки, були такі випадки, що я просто відмовлялася. Оксана Попович-Андрес проводить майстер-класи з техніки декупажу. Вважає, такий досвід спілкування допоможе їй в освоєнні професії психолога. У родині виховується дитина з аутизмом, тому жінка планує започаткувати серію майстер-класів для батьків з такими дітьми. Я хочу бути психологом і допомагати по підтримці батьків особливих дітей, щоб допомагати батькам займатися в домашніх умовах. От тому, я думаю, це от і майстер-класи, і це все, воно теж дуже добре туди впишеться і допоможе. У мене такий просто новий план на своє життя, скажімо так. От, і це як пункт є там. Я думаю, що ближче до різдвяних цих свят ми це все зробимо. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Через карантинні заходи спортивна школа перейшла на нові вимоги до проведення занять, розповідає директор дитячо-юнацько-спортивної школи номер 2 Сергій Солтик. Це і дезінфектори, і маски, і також для перевірки температури, температурні скринінги, термометри. Всі діти, які займаються, вони перед початком занять проходять температурний скринінг, тренера перевіряє температуру, відмічають в журналі для того, щоб бачити. І якщо є якісь відхилення, хоча таких не було ще, повинні відправляти дітей додому. Сергій Солтик додає. На шахах ми зробили дистанцію для занять, поставили по 2 столи, щоб діти мали між собою дистанцію майже 2 метри. А також займаються в масках і постійно кожну годину прибиральниця провітрює приміщення, а також протирає всі шахи, столи, стільці. Відвідувачка шахового клубу Ксенія Лук'янова займається шахами вже 7 років. На питання, чому обрала цей вид спорту, каже таке. Вирішила займатися з прикладу мого давнього приятеля. Я побачила, що він не займається шахами і вирішила, що теж хочу спробувати. Я спробувала і залишилася тут. Тренерка з шахів Марина Зінгайло розповідає про кількість занять під час карантину. У нас в школі працюють 5 тренерів і різні вікові групи дітей. Дітей ми приймаємо з 6 років на заняття, і початківці в нас займаються 3 рази на тиждень по 1,5 години. Заняття у шаховому клубі проходять у такому режимі, продовжує тренерка. Спочатку ми вивчаємо теорію, а потім навчальні вправи і завдання. Дітки рішають задачі, шахові розв'язують і грають тренувальні партії. Учні шахового клубу беруть участь у класифікаційних змаганнях різного рівня, починаючи від шкільних змагань до чемпіонатів області, додає тренерка. Найкращі дітки приймають участь у чемпіонатах України серед юнаків і дівчат, теж по своїм віковим групам. І є навіть в нас такі учні, які приймали участь у чемпіонатах Європи. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.